Всім привіт, з вами знову Іра. Так, минуле відео ми з мамою трохи не доработали, тому що подивилася наша невістка і каже, так, у вашої мами там ще є речі, які вона, видно, забула і не показала. Тому знайшли ми вже ті речі, які мама ще забула і не показала. Я вам зараз їх покажу, ще щось розкажу. У мене вже в самої якийсь такий трохи склероз, треба або писати якийсь сценарій вже для відео, або завжди я забуваю щось. Так, ще з того, що ми не показали. В мами є ще такий класний дуже кардиганчик. Пряжа якась також була з розпродажі, в Туреччині я купляла. Ось, не знаю, з такими ромбиками. І пряжу покажу ближче. Там якийсь такий ще і люрекс є. Голуба з білою ниточка. Єдина проблема трошки в цієї пряжі є, що вона, от з одної сторони, де мама носила сумку, вона вже, так знаєте, дуже закошлатилася. І в мами немає цієї машинки, що стригти ковтунці, тому я от ще трошки пообрізала, взяла ножницями. А так, сама кофта така літня, легенька, синтетична, але дуже приємна до тіла, дуже м'ягесенька. Така. Потім є ще в мами за майстер-класом Наталії Аксьонової футболка Фелічіта. Ось такою спинкою. Якщо пам'ятаєте, у мене є така бускова кофточка. Я зробила до неї довгий рукав і вишила тут таку квіточку бавовни. То в мами є ось така літня футболка. Так. І ще що в мами є? А це ще в мами є дуже класна така також футболка. Вона із залишків пряжі зв'язана. Із залишків ось цієї м'ятної. І із залишків пряжі, яку вона в'язала для нашої невістки, таку саму ковтинку в ромбики. Залишилося отакі залишки, і мама придумала сама ось таку футболку. Тут так вона, мені подобається, як вона зробила ось цю горловину. І так само рукавчики такі. З такою, я не знаю, сіточкою. Вставила також ці м'ятні полосочки, під рукою такий ажурчик і понизу такий ажурчик. Дуже гарно вона виглядає, оця футболочка літня. Ось такі 3 речі ми ще забули показати. Так, потім, що я ще знімала на тижні? Ще я вчора була в секонд-хенді. Ми були, бо, наша невістка ходить, вона вміє шукати якісь класні речі. А я була за компанію, тому що одного разу, коли я з ними пішла, то купила ось такого я шарфа. Мені дуже сподобався цей шарф, він дуже тоненький, дуже такий дихаючий, дуже в ньому комфортно мені ходити от зараз в таку погоду літом. Я хотіла ще щось таке купити, але нічого не знайшла. Там в секунді я вам знімала кофти деякі цікаві, тому що зараз якби літо, і зимнього ніхто не купляє, і зимніх там багато висіло цікавих кофт. Потім, що ще? Це я вже вам показувала шкарпетки, але ще в мене з'явилася одна пара. Так, жакардові шкарпетки ви мої бачили. Потім такі в'язані полосаті, це для мене, ви бачили. Потім такі полосаті одні для мами, ви вже бачили. Ось ці я не пам'ятаю. Вони, правда, після прання і немає блокаторів, тому вони, можливо, якось так трохи пом'ято виглядають. Не пам'ятаю. Тоді, мені здається, в процесі в мене були ось ці із Дропса, Drops Nord. Ось ці сіренькі, такі без нічого, просто я часто вдіваю шкарпетки, а наверх колготки, щоб мені шерстяні носки були знизу і гріли ніжки. То мені треба таке щось, не дуже рябеньке. Потім ще одні я зв'язала, сьогодні я їх хочу подарувати для подруги своєї мусульманки. Ось. Я їх в'язала вкороченими спицями. Я вам також зробила підйомку, як я ними в'яжу цими спицями, показала вам ці спиці. І сьогодні хочу віддати ось такі носки. Не знаю, у мене фантазії вистачило на ось цей Helix. Я там забула, як називається ця техніка. Helix. В мене тут видно переход такий, але я його зробила ніби з внутрішньої сторони. Не знаю, я просто не дивилася, як в'язати цей Helix, але ідею взяла, бо я боялася, що мені не вистачить синьої пряжі.
у мене ще достатньо так синьої пряжі залишилося, скомбінувала я ось такі шкарпетки. Так, потім, що ще розкажу з цікавого? У мене ще на тижні написали мені під минулим відео мої підписниці з Рівного, запропонували зустрітися, мама і дочка, так що я передаю привіт пані Ларисі і її дочці Мар'яні. Ми з ними зустрілися, гарно провели час, посиділи, почаювали, покавували. Дівчата мені дозволили поділитися фото із нашої зустрічі, тому вставляю. І в гарному місці, в гарному кафе. І ще навіть мені принесли дівчата подарунки. Подарунки дуже-дуже класні. Мені дуже сподобалося. Я в шоці, я вже там в думках собі уявляю, що я зв'яжу. Оце я з собою візьму в Канаду. Я хочу, щоб мені подруга моя в Стамбулі розмотала їх на бунтики. Дивіться, прям ідентичного кольору ось це меринос. Тут в серединці є етикеточка така 85% мериносу і 15 альпаки. Дуже таке м'ягесеньке, таке, просто взагалі, дуже мені сподобалось. І такий мохер. Я думаю, це щось буде дуже класно. У мене вже в уяві якась, не знаю, така французька ковтинка. Це ще треба подумати, поробити зразочки. І маю ось таку красу. Дуже мені приємно. Дівчата, ще раз дуже дякую за такі класні подарунки. Ще мені, виявляється, писала одна підписниця, але я не знаю, напевно, вже і часу не залишається, щоб ще з кимось зустрітися, бо сьогодні п'ятниця, сьогодні ми йдемо в гості до дядька, потім я зустрічаюся із своєю подругою, якій буду ці носочки в'язала. Завтра ще, не знаю, можливо, Хресна ще запросила нас в гості, вона нас сьогодні запрошувала, але вже ми сьогодні весь день зайняті. А в неділю ми вже їдемо в Стамбул. Тому, на жаль, так якось склалося, що пізно я побачила цей коментар і не встигаю зустрітися іще з однією підписницею. Так, я не знаю, напевно, що 100% я ще щось забула, що хотіла сказати. Відео буде не дуже довге, але зараз я там як приєднаю ті всі підключення, що я там робила, то вийде, напевно, знову щось не коротке. Так, у мене ще є одне питання, дівчата. В'язати, я не знаю, що я буду от зараз в Стамбулі, до нашого від'їзду в Канаду, що я буду в'язати, тому що в'язати якісь плечові вироби я не хочу. У мене вже і так є готових речей багато зв'язаних. Я і те не зможу все взяти, тому що, самі розумієте, багажу, воно так здається. Так, відео знову зупинилося, не вистачає пам'яті на телефоні. Так, продовжую далі. Що я казала, що валізи ніби великі, але все рівно в них не так-то багато і влазить. Тому готові плечові вироби я вже не хочу в'язати, я вже хочу те, що в мене там залишиться із більш нормальної пряжі, я його візьму з собою. В мене є ще ідеї на шкарпетки. Шкарпетки, тому що вони легенькі, вони маленькі, в'язати все рівно хочеться, кудись ідеш, якось, не знаю, наприклад, там я планую, невістка моя також їде зі мною в Стамбул, я планую, щоб ми десь поїхали на море, на пляж, позагоряли, покупалися. І шкарпетки якраз такий добрий дорожній процес, що можна взяти з собою і гарно провести час, пов'язати. У мене ще є ідея зв'язати в подарунок для свекра мого, тому що я йому в'язала одні шкарпетки, він їх дуже гарно носив зимою. Я би хотіла йому ще одні зв'язати. Я би хотіла зв'язати, можливо, ще тоненькі там для нашої невістки і для моєї тьоті. Тому, і чоловіку моєму потрібні шкарпетки, але я вже йому зможу там і на місці зв'язати ті шкарпетки. Тому я буду в'язати от буквально шкарпетки і нічого більше такого цікавого. Тому у мене таке питання. Так, продовжувати мені знімати відео навіть без в'язання, там, де ми були, куди ми ходили, що ми бачили, можливо, якісь базари, можливо, якісь туристичні місця, якісь, я не знаю, там море, я думаю, що ми там на острови поїдемо. Знімати мені те, що ми будемо робити, чи якщо не в'язання, то не знімати. Чи вам буде цікаво дивитися просто, без в'язання. Бо наступний місяць я знаю, що в'язання в мене буде не дуже багато, от максимум, що це будуть ще якісь 1, 2, 3 пари шкарпеток, і я думаю, на тому буде все. Тому що ось так, ось ця пряжа зі мною поїде
в Канаду. Тому ось таке в мене питання. Пишіть мені, чи вам було б цікаво дивитися, ну не знаю, там, що ми їмо, п'ємо, чи куди ми, що ми робимо, як ми збираємось. Можливо, там якісь, я не знаю, що я буду наступного місяці робити, можливо, ми будемо якісь речі збирати, можливо, з якимись там, можливо, ще друзями зустрічатися, там, чи в мечеть ходить. Тому так, пишіть. І ще відео, я думаю, не закінчиться. Ще будуть далі мої підзйомки, тому приємного перегляду. Всіх цілую, всім пока! Це вмостилася я на дивані, в'яжу шкарпетки. Сьогодні п'ятниця, а в неділю ми вже їдемо. Але я ще хочу встигнути зв'язати для Хадіджі, для моєї мусульманської подруги, яка тут в Рівному. Хочу зв'язати в подарунок шкарпетки. Та, звісно, якби мені ця ідея прийшла трошки раніше, було би краще, але нічого. Я сподіваюся, що це я їх встигну зв'язати. І тестую я ось такі вкорочені маленькі спиці. Зараз покажу, як виглядає від них упаковка. Knit Pro Zing. Вони 25 см. Дуже маленькі. Це спиці в мене 3,75. Не було великого вибору розмірів. Я ще купила, мені здається, 4,5 і 5. 3,75 і 3. Так ось, дивіться, тут така одна спиця, така коротенька, напевно, 5-сантиметрова. Її зручно тримати в лівій руці. І є ще одна спиця, я не знаю, скільки вона. Ну, сантиметрів, може, 8, 9, не знаю. То її добре тримати в правій руці. І ось так собі в'язати. Я купила ці спиці для того, щоб пробувати в'язати ними рукава. Але щось мені прийшло таке бажання спробувати в'язати шкарпетки ними. І ось це вже я вже зв'язала одну шкарпетку. І, ну, до речі, непогано, мені здається, вийшло. Перший раз я оце пробую в'язати, боже, як воно називається, коли міняєш кольори? Ой, вилетіло з голови, не інтарсія. Ну, не можу згадати. Ну, на п'ятку, то, звісно, я брала ці панчішні спиці, і на носочок я брала панчішні спиці. Ну, в мене тут, бачите, така, видно, де я переходила, міняла кольори, але я зробила цю лінію на внутрішню сторону стопи. Ось це в мене буде ліва шкарпетка. Ліва, тому що я тут також носочок закривала більш так анатомічно. Бачите, в мене тут вже на мізинчик, де мізинчик на лівій нозі, закриття йде більш таке різке, а ось тут більш таке ще пряміше закриття, щоб було більше місця на великий пальчик. Це я скомбінувала із двох пряж. З темно-синьої і з такої фіолетової. Зробила темно-синю п'яточку, темно-синій носочок і халявку. Такі хочу подарувати для Хадіджі шкарпетки. Ну і тестую заодно, як ними в'язати. Чи швидко, чи повільно. Ну, не знаю, знаєте, кожних декілька петель все рівно потрібно підсовувати. Але, як на мене, перший раз в'яжучи цими спицями, як на мене, то досить швидко в мене виходять ці шкарпетки. Це я халяву і, напевно, п'яточку я зв'язала позавчора. Вчора я закінчила в'язати ось так от закінчила в'язати шкарпетку. І ось це завчора я ще й встигла зв'язати, ну, може, ось так от, бо це вже я зв'язала сьогодні трішки. Отак от до п'ятку із клином підйому. Це ще зв'язала вчора. Тому, напевно, досить непогано мені ними в'язати. Але на початку воно так складнувато. Я коли почала в'язати, то, я не знаю, ось
декілька перших сантиметрів мені дуже боліло зап'ястя, рука. Мені здавалося, що напружувались такі м'язи, які я, напевно, ніколи не відчувала, що вони десь там є. Дуже боліла рука. Я її так от об билко дивану била руку, щоб якось її трохи розслабити. Дуже вона була в напруженні. Але коли вже є зв'язано декілька сантиметрів, то вже далі йде набагато краще. Вже більше полотна навіть, щоб його просто перетягнути поближче до спиці. Тому такі спиці, в принципі, непогані. Мені теж вони сподобалися. Але і панчішні спиці потрібно мати для того, щоб закрити носочок, або в п'ятку сформувати, чи таке щось як допоміжне. Так, а що це таке у мене тут? Так. Ось так виходить. Так, це я зайшла тут в секонд. І от зараз подивимося, що є із таких в'язаних речей. Можливо, нам якісь ідеї сподобаються. Дивіться, яка жовтенька, гарненька кофточка. От в мене була жовта пряжа. Можна було б з жовтої пряжі таку робити гарну кофточку. Це щось таке. Так. А це, подивіться, яка кофточка з жакардом. Ось це мені ще сподобалось. Так, ось це я хочу. Але зараз якось я хочу собі таким малюнком щось подібне зв'язати. Ось така мені сподобалась гарна ідея. Голубе із таким бежевим. І тут золотиста вставочка ще й золотистої ниточки. Це якась така літня безрукавка на зав'язці. Ось таке є. Ось така є ковтинка. Я так розумію, що зараз ближче до літа, то люди не дуже звертають увагу на ці в'язані речі. Ой, вже рука мені зболіла. Такі тоненькі кофточки косичками. Я тут нічого купляти не буду, бо у мене і так все є, а нав'язати я собі сама нав'яжу, що мені треба. А ось це, що таке? Ага. Таке щось цікаве. Так, тут ще знизу є. Ось така, дивіться, ще біла є, цікава. Бачите, бусинки пришили і вже виходить цікаве щось. Ось це щось теж цікаве. Дивіться, така леопардова зірочка і ще зірочка з паєток. Нема що показувати, називається, то хоч покажу вам в секунді. Ніби люди секунда не бачили, але... О, дивіться, така якась бавовняна, даже дуже непоганої якості. Тоненька така гарна ковтинка. Ну, спереду, звісно, не дуже гарна. Але на дотик була непогана. Так, дивіться, зараз ще щось покажу блискуче. Ага, тут ціла експозиція зима з пінгвіном, з сніжинками, з паєтками. Я, знаєте, це почуваюся як на виставці в Стамбулі. Там, де багато одягу ми передивились. Тут теж щось таке цікаве. Бачите, як вставили резинку цю напівпатентну, чи як її сказати. Гарна задумка. Кофта грязна, а задумка цікава. І рукав такий цікавий. А спинка повністю з цієї резинки. Так.
Я, до речі, оце, що я собі купила в секонд-хенді, то це ось таку хустинку, ось таку. Вона дуже тоненька, на літо дуже добра і мені зараз класно підійшла. Зараз стала в мене улюблена моя хустинка. Так, ой, дивіться, щось тут таке гарне мені випадає в руки. Якась вона, мабуть, спала. Зараз я її одягну. Так, ось одягнула я на вішачок. Дивіться, жилетка прикольна. Така фірма Davided. Що це така касатка? Цікаво, мені сподобалась. Дуже цікава. Безрукавка. Я думаю, вона була б гарно, стильно б дивилася з чимось. Ой. Але, на жаль, я нічого собі брати не буду. Ось, дивіться, ще щось таке є. Ой, яке блискуче, трава така блискуча. Так, а це що? Так. Таке ще, бачите, фантазійне. Гарне теж лимонне. Дуже гарно. Непогано виглядає. Так. Так, ще щось ось тут на мене випадає. Фірма ця New Look. Так. Це не знаю, що це таке. Це кофта чи це якийсь кардиган. Якось трошки погано повісили його. І важко мені з одною рукою дивитися, але нічого. Так, все, я думаю, вже в'язане, я все передивилась. А я йшла дивитися шарфи. Я думала, це шарфи. Ні, це не шарфи, це якісь сукні. Так, я пішла шукати собі ще шарф. Може, я зараз ще собі щось знайду таке легеньке. Може, щось би для свекрухи знайшла би, то б хотіла щось їй купити. Шарфів ніяких нема. Ось, бачите, самі голо пусто. Такого щось натурального, як в мене, такого гарного шарфа, то нема. Але подивіться, покажу вам ось, який є красивий в'язаний. В якомусь такому скандинавському стилі. Такий милий. Так, ось це лице. Є ще такий. Є ще такий в'язаний. Але ось цей цікавий, мені сподобався. Так, дівчата, це я вже в іншому секунді. Я зараз вам покажу, що я знайшла. Дивіться, от мене ждав цей хіджаб. Це такий хіджаб, що молиться, намаз робить. Бачите, що я знайшла в секунді? Прикольно. Так, я тут ще знайшла стільки хусток. Треба, звісно, все передивитися, бо бачите, вже бачу дирочку. Але це Юля мені ще знайшла такий купальничок. Але я тут знайшла стільки шарфів гарних. Хочу зараз щось таке подивитися моїй свекрусі. Може щось візьму, може щось собі, а може нічого не візьму, бачите, якщо таке дуже щось браковане. Ще в мене залишилися такі фото, де ми з Хадіджею були в торговому центрі. Відео вже, на жаль, я десь видалила випадково. Ось ми їли піцу, пили чайок. Зустрічалися декілька разів ще з дівчатами. Гарно проводили час.